Вітаю, друзі, всіх на нашому каналі, каналі Мороз Лайф. Сьогодні у нас дощить, в Чехії дощ, задощило дуже сильно. Тож сьогодні вирішив вам розповісти про останні події в Чехії і розказати про важливі повідомлення. Ну, в основному це буде одне повідомлення, але воно дуже важливе для всіх біженців, які зараз знаходяться в Чехії. Це стосуватиметься медичної страхівки. Хто не в курсі, а може хтось забув, Чехія для всіх біженців робила медичне страхування строком на 1 рік, але після прийняття деяких законів вони зробили медичне страхування строком лише на півроку. Це пов'язано було з тим, щоб давати змогу людям деяких категорій, які можуть працювати, знаходити роботодавців і платити за себе це медичне страхування вже в Чехії самим. Це самий основний меседж, який був пов'язаний з цим страхуванням. Я зараз маю такий от буклетик, його видавали всім людям, хто оформлював тимчасові візи, візи захисту, і з нього візьму цю інформацію, я вам її зачитаю, де буде сказано, що потрібно робити, кому потрібно в першу чергу це зробити, аби ви це могли пам'ятати. Про що в цьому повідомленні йдеться мова? Тут взята інформація для громадян України, що перебувають на території Чеської Республіки з візою тимчасового захисту довше, ніж 150 днів. Попереджаємо, що через 150 днів з моменту надання тимчасового захисту змінюються умови обліку в компанії медичного страхування і сплати внесків на медичне страхування громадян державою. Якщо хтось забув, у всіх біженців медичне страхування від компанії ВЗП. Тобто це державне страхування таке саме, як і у всіх іноземців, які працюють тут в Чехії, і як у багатьох чехів. Тому що чехи мають змогу вибирати між медичними страхуваннями, між цими фірмами. Є і ВЗП, є і інші компанії, з якими вони співпрацюють. Але в основному з усіма співпрацює ВЗП. Далі. Якщо ви особа у віці від 18 до 65 років, ви зобов'язані протягом 8 днів з моменту закінчення строку 150 днів повідомити у компанію медичного страхування, як будете сплачувати страхові внески. Цей обов'язок повідомлення не поширюється на дітей до 18 років та на пенсіонерів віком понад 65 років. Чому я тільки зараз зробив це повідомлення, тому що цю інформацію знав ще і раніше? Тому що з початку війни між Росією та Україною з 24 лютого багато людей виїжджало і отримувало ці візи. Вони автоматично також додавалися у групу медичного страхування, і у них вже пройшло цих 150 днів, і вони вже, ці люди, які приїхали з самого початку, мають повідомити свою компанію, тобто компанію ВЗП, як вони будуть платити за себе ці внески окремо, чи за них буде платити роботодавець і так далі. Це важливо знати. Йдемо далі, як і ким сплачується страховий внесок. Перший пункт. Діти до 18 років. Медичне страхування за них і надалі сплачує держава, тобто Чехія. За дітей непокоїтися не потрібно, за них і далі платить Чехія. Тобто всі діти, які зараз знаходяться по тимчасовій візі тут в Чехії, їм страхова компанія ВЗП продовжує далі обслуговувати. Далі найцікавіша категорія – це особи у віці від 18 до 64 років. Тут медичне страхування оплачується в залежності від категорії застрахованої особи. Студент віком від 18 до 26 років, працевлаштований, особа, яка весь день особисто і належним чином доглядає принаймні за однією дитиною у віці до 7 років, або за двома та більше дітьми віком до 15 років. Шукач роботи, людина з інвалідністю або людина, яка доглядає за такою людиною, фізична особа-підприємець або особа, що не належить ні до однієї вказаних категорій. Тобто всі ці категорії, які я зараз озвучив, тут деякі з них оплачують цю страховку ВЗП, самі деякі цих категорій не оплачують. За них також компанія ВЗП оплачує в Чехії страхові внески.
Йдемо далі. Пенсіонери віком від 65 років, медичне страхування за них і надалі сплачує держава, тобто Чехія. Далі йде таке повідомлення, якщо ви не виконаєте зобов'язання щодо повідомлення, у вас може виникнути борг у системі медичного страхування в Чеській Республіці, який щодня буде збільшуватися на суму штрафу. Зробити повідомлення швидко, легко і без очікування ви можете за допомогою гіда на сайті pomoc.ukraine.vzp.cz. Цей сайт зараз ви бачите на екрані. У разі потреби особистого оформлення зробіть повідомлення виключно в наших відділеннях, а не в КЦПУ, тобто не в цих центрах, де ви отримували візу, де і надалі займаються лише реєстрацією в'їзду чи анулюванням візи. Тобто, друзі, отака ось інформація, якою хотів поділитися з вами, точніше попередити, тому що я впевнений, дуже багато українців, які зараз знаходяться в Чеській Республіці, вже знає цю інформацію і вже ті люди, які приїхали раніше, вже повідомили свої компанії з приводу того, хто буде за них платити ці внески. Також до інших повідомлень варто віднести те, що зараз вже скоро починається осінь, ще тиждень і буде вже вересень місяць, а це означає вже великий наплив праці. Тобто дуже багато з'являється праці і в нас також, в нашій групі будуть з'являтися нові вакансії, де будуть потрібні люди, це будуть нові набори і на тих фірмах, з якими ми співпрацювали раніше, і на нових фірмах також. Тож, хто шукає роботу, підписуйтеся на нашу групу в Телеграмі, пишіть на Телеграм, на Вайбер. В цьому питанні з радістю вам допоможу. І хочу сказати, що зараз для біженців з України поки що житло надається безкоштовно. Що буде далі, я не можу сказати чесно. Контракти також, як правило, спочатку пишуться на 3-6 місяців. Далі все залежить від того, як буде Чехія продовжувати ці візи. Тобто, будуть продовжуватися вони, ці візи, чи анулюватися. Ну, я, чесно, думаю, будуть продовжуватися, тому що війна, на жаль, не закінчилася. Але з точної впевненості я не можу вам сказати і гарантувати, що ви зараз подивилися це відео і можете всім казати, а ось Морозлаєв казав, що будуть візи продовжувати. Я цього не знаю, чесно. Я беру всю інформацію з сайту Міністерства внутрішніх справ Чехії. Вона поновлюється буквально кожного дня. І там вся інформація також буде оновлюватися. Як тільки напишуть, що всі, хто мав візи захисту або там ті ж візи толерантності, але також не путайте, це трошки різні візи, пояснення також є там, тобто можна з цим всім ознайомитися, там є варіант на чеській мові і на українській мові, все доступно, все написано, плюс телефони гарячої лінії, де розмовляють українською мовою, я також дзвонив туди, питався ту інформацію, яка мене цікавила. Тобто вся інформація є, не лініться її дивитися, не лініться читати, не лініться шукати, тому що це ваші документи, ваше перебування, а це ваше життя, і вам тільки вирішувати, як цим розпоряджатися. Тобто, коротко кажучи, життя зараз бурхливо йде вперед, робота є, житло також надається, житло, звичайно, різне, нема такого, що вам дадуть супер-мега якісь круті умови тільки для вас одних єдиних, тому що ви приїхали там з України, дуже далеко проїхали і так далі. Також хочу відзначити такий момент, що є люди, які приїжджають сюди і їх не влаштовує зарплата, наприклад, якихось там 700-800 євро. І вони починають виставляти свої умови, що я можу поїхати туди, я можу поїхати ще кудись. Друзі, це ваш вибір, вам тільки вирішувати, куди їхати, що робити, скільки вас влаштовує, скільки не влаштовує. Все це тільки на вас. Комусь і 700 євро гроші, комусь 700 євро не гроші. Це вже все залежить тільки від вас. Ну а ще є така думка, хочу відновити прямий ефір, бо дуже багато у нас з'явилося нових людей, дуже багато не знає мене особисто, можна так сказати. Тож хотілося з вами поспілкуватися вживу. Що думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в своїх коментарях.
чи хочете ви цього ефіру, чи не хочете, хочете вживу поспілкуватися, ну, вживу через камеру, звичайно, але в лайві, задати якісь питання, можливо, так сказати, особисто познайомитися з тими глядачами і з тими підписниками, з якими ще ми не знайомі, тому що багато людей на нас підписується. Я вам всім дуже вдячний, що і таку непросту пору ви дивитесь нас, ви нас підтримуєте. Це дуже важливо. Але просто хочу сказати, що я вам безмежно вдячний, що ви з нами, що ви нас дивитесь, підтримуєте, ставите свої лайкосики. Це тільки означає, що наші відео вам подобаються, наш канал вам подобається. Це дуже круто. Тож, пишіть в коментарях, чи хочете ви бути на прямому ефірі, чи хочете ви його взагалі бачити, чи, можливо, не хочете, і так далі. Детальніше про що буде ефір і коли він буде, це вже напишу трошки пізніше. Тож, друзі, в мене на сьогодні все. Всім дякую за увагу, дякую, що були з нами. Не забуваємо ставити свої пальці догори, а ми вже зустрінемося з вами в інших випусках. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!